час робочої поїздки голови обласної ради Олександра Вільбівця Смілянщиною він завітав і у інтернатні комунальні заклади обласного підпорядкування. Його супроводжував голова ради районної Володимир Грошев. За радістю чекали на гостей у Смілянській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті. Адже теплі стосунки з цими посадовцями зав'язалися ще з часів, коли вели активну боротьбу за існування закладу. Тож нині вихованці вирішили показати, чого досягають у навчанні в цій школі. Раді вас бачити у нашій школі. І зараз покажемо, які ми хороші, Олександр Іванович, що ми вміємо, які ми дітки. У закладі влаштували справжнє спортивне свято. Вихованці цієї школи-інтернату, як з'ясувалося, рухливі розваги, гімнастичні і силові вправи дуже полюбляють. Тож до своїх виступів запросили і поважних гостей. Посадовці не змогли відмовити дітям і в дечому показали приклад, як треба тренуватися та боротися за перемогу. Але й вихованці закладу продемонстрували, що хоч деякі з них мають фізичні обмеження, та все одно наполегливою працею вміють досягати гарних і навіть високих результатів. Так, 12-річний Назар Синьгуб нещодавно повернувся із перемогою у спеціальній олімпіаді, що проходила в Естонії. Для таких людей з особливими потребами також існують свої олімпійські ігри, тільки з приставкою спеціальні. Ці ігри були організовані в 50-х роках Кеннеді спеціально для таких людей і дітей. В цьому році ми теж їздили на такі змагання, вони відбувалися в Естонії, представляли Європу, представляли 11 команд, серед них була і Україна. Наші 4 спортсмени з міста нашого Сміла представляли нашу державу на цих змаганнях єдині. І в підсумку ми привезли комплект нагород. Зокрема, Назар виборов у своїй категорії одну бронзову медаль. Ось вона, 100 метрівки в своєму забігові. І срібна медаль 500 метрів в естафеті 4 по 500. Перемога така, звичайно, юного спортсмена окрилює, адже, як розповідає його тато, на лижі Назар став тільки цього року. Але спільними зусиллями багатьох людей хлопцю вдалося натренувати свою техніку. Тренувала погода, слава Богу, вона помогла, випав сніг, тому що з лижами у нас були проблеми. І з снігом були проблеми, з лижами не було. І допомагала школа, тренер Тетяна Валерівна в школі тренувала Назара. По буднім дням на вихідних ми тренували всі, хто міг: дід, баба, батьки, тренер Ніна Трохимівна Дем'яненко доклала своєї руки. Ну, такими зусиллями маємо непоганий результат. Після естонців і латишів ми були наступні найкращі. Такі важливі змагання, розповідає Олександр Синьгуб, були повністю організовані за кошти фонду Кеннеді. Але от дорогу спортсменам довелося оплачувати за власний рахунок. Це сума немаленька. Тож з відповідним листом звернулися до очільника області. Олександр Вільбівець пообіцяв допомогти юному спортсмену. Також, провівши тенісний двобій у спортивному залі школи-інтернату, голова обласної ради не міг не помітити значну зношеність спортінвентаря. Я хочу подякувати вам за таке запрошення, за це свято. Ви знаєте, ну, вже першу обіцянку ми пообіцяли, сподіваюся, вже завтра нам буде виконано. Так. Тому стиль у вас завтра буде новий, і ракетки, і ви будете вже працювати свою майстерність, ріп-теніс. А ми на наступне свято запросили, подивимося, що ви навчились. Також на згадку дітям посадовці вручили сувеніри, адже вихованці школи-інтернату дуже старалися показати всі свої здібності і ретельно готувалися до спортивного свята.